виходить в світ ось така книга, яка називається «Закарпатський театр. Драми і комедії над Лакрицею». Коли почали працювати над цим буклетом, то у нас було стільки матеріалу, стільки фотоматеріалу, що зібралося не на буклет, а на книжку. Вітаю, покажуть, що ми ознайомляться ближче до одного з важливих культурних закладів міста Мукачева, його історії. І надію, що рядом із книгою про Мукачева, вона теж має право ще існувати. Ми з вами присутні якраз на такій події, коли в свій час, можливо, обговорені окреслені плани і задуми керівництва театру, в той чи інший слушний момент донесені до мого сприйняття і співчуття, перетворилися в реальність. Це унікальна книга, тому що це як для нас, так і для нащадків дуже потрібна річ. Наша цеха художня постановна частина ніколи ніде не висвітлювалася, розумієте? А тут кожен може себе побачити і там сказати, ну, у нас справжній президент. І для сім'ї, і для тих, хто тут працює. Я дуже дякую кожній людині в театрі. Я дуже дякую за цю велику довіру. Ми дуже старалися і справді, дай Боже, щоб ця книжечка стала маленьким, цікавим епізодом у великому, бурхливому, щасливому творчому житті нашого закарпатського театру драми та комедії.